Це Ольга Жарик із села Таврійське Запорізької області. Життя у будинку цієї жінки ніби зупинилося. Рік тому у неї помер трирічний синочок. І після цього Ольга втратила сенс життя. Вона не хоче робити ремонт, на який збирала гроші. Перестала вирощувати квіти, які так любила. І сховала всі дитячі іграшки, що були у домі. Адже вони нагадують їй про смерть маленького Олексія. Це все, що було у мене. Все, що родненько було рядом. Смерть дитини настала внаслідок сильного ураження струмом. Хлопчик узявся рукою за електричний шнур, який дивним чином обірвався з даху будинку. Того дня мати залишила маленького Олексійка під наглядом дідуся та старшого брата, а вже за кілька годин дізналася, що більше ніколи не побачить свого синочка живим. Беру трубку, і Саша в телефон кричить. Кричить: «Мама, Льоша не дишить». Уже когда я сюда доехала, смотрю, скорая стоит. Забежал он под навесик. И все, и врачи сказали, что все. Як електропровід, який був закріплений на горищі будинку, опинився на землі, ніхто не розуміє. Та мати упевнена, смерть хлопчика – не випадковість, адже перед загибеллю сина їй був знак. У мене таке от відчуття було, що як будто мене хтось зове. Я поворачуюсь, лампочка лопається. Бум, і все, я вже вся в цих осколочках. А через 10 хвилин жінці повідомили, що її сина вже немає. Ольга тоді мало не збожеволіла. Тяжело. Вспоминати тяжело. Вона як в ступорі була. Постоянно плакала, кричала. Жінка сама виховувала двох синів. Аби їх прогодувати, працювала продавцем на двох роботах. Ольга каже, вона ще не оговталася від смерті Олексійка, а зараз боїться, що втратить і старшого. Щоночі вона бачить сон, у якому її Сашко лежить мертвий у труні. Мені сниться похорон. От я як будто захожу во двор, да, ворота відкриті, і во дворі так по кругу люди стоять. Плачуть. Я знаю, що там похорони. Це мій ребенок лежить. Усі родичі та друзі запевняють Ольгу, що її нічні жахіття – результат пережитого стресу через смерть молодшого сина. Проте той самий сон щоночі бачить і Сашко. Сніться, як мене хоронять для похорони, що я вгробився. Закрили гроб. И начали его в землю ложить. Я боюсь очень за жизнь своего сына. Мне такое предчувствие, что я опять потеряю. Саша – это ее последняя надежда. И понятно, что она переживает, все переживают. Та найжахливіше те, що у будинку родини останнім часом почали відбуватися моторошні речі. Там оселився полтергейст. Я купила зеркало на дерев'яній основі, зеркало такое красивое, ручной работы. Смотрю телевизор, слышу такой грохот, и как будто стекло перепугалась. Я подошла, оно вообще вдребезги разбилось. Далі гірше. З полиць почали злітати предмети, битися вікна, пересуватися меблі. А однієї ночі Сашко мало не згорів живцем. Пошли іскри з розетки, і все пошло на малютку туди, на этот диван. І загорелся диван. Було страшно, я мог згоріти тоді. А невдовзі під загрозою смерті опинилася і сама Ольга. Вона стояла біля воріт свого подвір'я, аж раптом якась сила штовхнула її під колеса автомобіля, що проїжджав повз. Таке відчуття, що мене як хтось толкає. У мене вже на глазах машина починає тормозити, і він, виходить, бампером задіває ноги. Водитель підбіжав, допомогти, там щось допомогти, може. А я просто сіла і не поняла взагалі, що швидше, я б вже була під колесами машини. Жінка в розпачі і просить екстрасенсів якнайшвидше приїхати та допомогти їй. Хочу попросити, щоб саме головне, щоб дитина рядом був, щоб з ним ніколи нічого не случилося. Я дуже за нього боюся, боюся його потеряти. Просто мені потім взагалі ніякого смислу не душити.
Допомогти Ользі зголосилися постійні експерти нашого проєкту. Найсильніша відьма-некромант України, на рахунку якої десятки розплутаних загадкових справ Жанна Шулакова та спадкова цілителька, чеська ясновидиця Ольга Калінова. Екстрасенси вже в Запоріжжі зупинилися в одному з місцевих готелів. Увечір перед розслідуванням домовилися зустрітися та поділитися своїми першими відчуттями. Привіт. Добрий день, Оля. Як долетіла? Дякую, все добре. Ти працювала вже з фотографією? Так, працювала в літаку. І те, що я побачила, просто жахає. Мені було видіння. Ніч, місяць у повні. І ця жінка, вона йде по кладовищу. Підходить до якоїсь могили, стає на коліна та щось шепоче. Це виглядало так, наче вона промовляє якесь закляття. Подожди, може, вона якийсь ритуал робить? Може, вона духа якогось визивала? Неймовірно. То невже жінка і справді практикувала магію і викликала духів? І саме тому на неї тепер полює якась потобічна сила. Саме странне, що я теж бачила кладбище в своєму віденні. Там була огромна розрита могила. Внутрі стояла жінка. Вона на руках держала мертвого дитину. І все время повторяла: «Забери його, забери його». Який жах! Я подхожу к могиле, наклоняюсь так посмотреть. Она поднимает на меня голову, а у нее нет лица. Жінка без обличчя? Про кого говорить ясновидиця? Але хто це? Хто ця жінка? Я пока тебя ждала, именно это и спрашивала. Кто эта женщина? Как она сюда попала? И самое главное, где ее искать? Через сильний протяг із-під віконня упав горщик з квітами. Смотри, именно в тот момент, когда я заговорила о этой непонятной женщине. Жовті квіти. Можливо, це якийсь знак? Опа, а теперь смотри. Найдешь жовті цвіти, остановишь смерть. Если в вашей судьбе происходят мистические события, и вы чувствуете, что можете пострадать, если потусторонние силы рушат вашу жизнь и забирают жизни ваших близких, не молчите, пишите нам, и мы сделаем все, чтобы вам помочь. Наступного дня ясновидиці виїжджають до села Таврійське. Пойдем. Здравствуйте. Я вас очень ждала. У меня происходит в жизни мистика такая. Я уже одного ребенка потеряла. Боюсь за жизнь второго ребенка. Просто мы с ребенком вдвоем остались, у нас никого нету. Если я его потеряю, я уже этого не переживу. Помогите, пожалуйста. Мы постараемся. Поддержите немножко колонну. Ольга, ты посмотри, какой кошмар. У меня вообще на раскладе выпадает 3 гроба. 3 гроба, которые стоят один над другим. Лесенка из гробов. Что ты маешь на увазе? Тобто Ольга та ее старший сын теж скоро помруть? Я не знаю, но вполне возможно. Леша умер не случайно. Этого ребенка отсюда забрала, из этой семьи вырвала из жизни какая-то потусторонняя сила. Это была та сила, которая привела этого мальчика на место гибели и убила его там. Жанна, ты куда? Що ти побачила? От, знаєш, як картинка із прошлого. Це жінка, стоїть жінка, вона мертва, я її бачу. Як вона виглядає? А я не можу тобі описати її, у неї нет лица. Я жінку бачу, сниться жінка без лица. Шок! Ольга теж бачить якусь жінку без обличчя. Але хто вона? Подожди, она стоит над ребенком.
У нее на руке, как ядовитая змея намотана. О, Господи! Змея на руці? Это или лента, или змея. Это что-то такое, вот оно намотано, и она протягивает это ребенку. Это провод. Ну, у нас выражение электричным струмом. И ребенку ему буквально дали в руки этот шнур. Этот шнур здесь висел. Я попросила заизолировать и поднять его выше, ну, чтобы никто его нигде не дотронул. Неймовірно. Та в день смерті хлопчика Ольга звернулася до хрещеного батька молодшого сина. Чоловік працює електриком, тож він ізолював шнур і міцно закріпив його на горищі дому. Оля тоді попросила, я ізолював провод, його ніхто не мог достати, крім, ну, взрослого чоловіка. Як електропровід міг знову відірватися, залишається загадкою. Я от теж одну не можу зрозуміти, як він мог достати цей провод і схватитися за нього. За словами Віталія, електричний шнур відірвати могла лише доросла людина і тільки за допомогою інструментів. Саша прибіжав і кричить, Льошу током убила. Ну, я ж по вулиці побіжала к ним. Схватив провод, і от це от між цим пальчиком прямо так от полоса така була. Боже, який ужас! Кошмар. Я бачу, як ви біжите ось тут, цією доріжкою. А він ось тут лежить. И вы ничем не можете зарадити. Я его грела, я его терла, я просила, чтобы он дышал. Дед. Мы дивилися на цю жінку и не розуміли, звідки у неї взагалі беруться сили. По моим ощущениям, младшего сына Ольги на тот свет забрал именно дух женщины из моего видения. Но кто она? Почему забрала ребенка? И почему она без лица? Вы бы уже ничего не сделали, вы бы все равно не успели. Это вот сила, которая убила этого ребенка. Я відчуваю, что вы готовы были пожертвовать власним життям заради сына. Никто не хотел, мне даже рожать не давали. Мне диагнозы плохие ставили. Когда на учет становилась с Лешей беременной, мне сказали диагноз рак. И запретили рожать, и я все равно не пошла на искусственные роды. Все равно родила. Це просто неймовірно. Та після пологів медичний огляд показав, що у жінки немає жодної підозри на онкологію. Ольга каже, що народження сина було для неї справжнім дивом. Ви так хотіли народити малюка, що не боялися цього страшного діагнозу всі 9 місяців. Просто я всю жизнь одна, я не хотіла, щоб у мене Саша один був, щоб з ним хтось. Я завжди їм говорила, що зі мною случиться, ви двоє, ви вмісті. Зараз дух вашого маленького синочка тут. Він каже мені щось. Якісь дивні слова. Бу, Буся. Бусечка, я на нього Льоша ні разу не говорила. Буся він мій. Ласкава, бусінька моя, бусінка. Це кошмар, це просто ужас. Він зараз хоче обійняти вас. Коли обняла, таке відчуття, що я з сином рядом, що я його беру на руки і обнімаю. Я ж забилася, ну, беру його в руки і обнімаю. Ты знаешь, он должен был видеть эту женщину. Он видел. Получается, всегда вот так как-то наверх и в угол показывал. Какая-то страшная такая, но мы не обратили на это внимание. У це не сила повірити, та з'ясувалося, що образ жінки без обличчя у будинку бачила і троюрідна сестра хлопчика – Аріна. П'ятирічна дівчинка часто приходила, аби погратися з братиком. Забігає сюди ко мені, кричить, Оля, там така страшна, страшна, хоче Льошу забрати. Пришла, начала рассказывать, что была очень страшная тетя, хотела забрать Лешу. За словами девчонки, дивна жінка без обличчя тягнула до хлопчика руки, так, ніби хотіла його забрати. Мальчик да. Видел женщину и девочка так, видела. Так, где? В доме. Давайте пройдемо, попрацюємо там. Проходите. Я буду здесь, я буду делать расклад. А я попрацюю з енергетикою будинку. Принесіть, будь ласка, мої свічки. За моїми відчуттями у будинку не було жодного вбивства чи насилля. Однак енергетика будинку була чорною. Увесь простір будинку, наче в чорних дірах.
Це енергетичні пробоїни. І все це через якусь потойбічну силу, яка постійно приходить сюди зі світу мертвих. Це щось, що все время посещає ваш дом. Чекайте, зараз за вашою спиною я бачу духа. Це жінка. Це той дух, який бачила я без лиця? Ні, я бачу обличчя цієї жінки. А як вона виглядить? Подожди. Це жінка. Вона померла молодою. Вона дуже красива. У неї довге темне волосся та карі очі. І з вами жінка пов'язана кровним зв'язком. Мама, у мене рано умерла. Шок. Невже рідна мати намагається убити власну доньку та усю її родину? Дух матері Ольги з'явився не просто так. Вона постійно казала одну і ту саму фразу. «Моя смерть – таємниця». І я подумала, можливо, відповідь у тому, що відбувається з Ольгою і її сином, прихована у смерті її матері. Подожди, мать, вона прекратила вообще общение и воспитание ребенка. Она была не в состоянии ее воспитывать. Почему? Дух цієї жінки, яку я бачу, вона якось дивно говорить, наче тягне слова. Она была парализована. У нее полностью правую сторону и речь. Не могла разговаривать. За ней самой ухаживали чужие люди. Она вообще парализована, не разговаривала, не двигалась, не ела сама. Это инсульт был? Да. 20 с чем-то лет. З розповідей рідних Ольга пригадує. Хвороба матері стала для усіх шоком. Красиву, активну молоду жінку раптом до ліжка прикувала страшна хвороба. Інсульт в 20 років у такої молодої жінки – це кошмар. Остатися паралізованою в такому молодому віці – це ужасно. Духу матері важко було говорити. І в якийсь момент вона показала мені на обручку на правій руці. І я зрозуміла – те, що хоче розповісти жінка, якось пов'язано з її чоловіком. Жанно, це якось пов'язано з батьком Ольги. У мене випадає колісниця, як перекати поле за цією колісницею. Переїзд за переїздом. Отець мій воєнний. Він прапорщик. Їздив по всім городам, і я за ним їздила везде. Ольга пригадує, як маленькою дівчинкою попрощалася з матір'ю, прикованою до лікарняного ліжка. Жінкою опікувалися рідні. А батько, військовослужбовець, забрав доньку із собою у довготривалі відрядження. Я ще маленька була, ми уїхали на Дальний Восток, в Росію, там отець служив. Це мені було, мабуть, вже годика 4. Взять на себе відповідальність за ребенка – це по-настоящему мужской поступок. Скільки случаев я знаю, коли діти оказуються в дитдомі із-за безразличия отца. Зачекайте. Зараз дух вашої матері каже мені щось дивне. Каже... Я йому все пробачила. Йому простила? Що усе це означає? Хто і в чому винен перед матір'ю Ольги? Вона говорить про вашого батька. Це він винен у тому, що сталося з вашою матір'ю. І він скриває цю тайну, яку тайну знаєте ви, ваша мать і він. І він цю тайну скриває. Про що говорить ясновидиця? Яку таємницю приховують жінка та її батько? Отець збивав її. Вона беременна ще була. Ольга не може стримати сліз. Пізніше вона зізналася, що батько на її очах бив матір, яка була вдруге вагітна. Дитину врятувати не вдалося, а тіло бідолашної матері від сильних ударів паралізував інсульт. Він її дуже сильно побив. І через це стався інсульт. Просто шок. Батько Ольги скалічив дружину. А всім розповідав, що у жінки стався несподіваний напад. Ольга була єдиним свідком побиття матері. Та батько настільки залякав дівчинку, що вона боялася про це комусь розповісти. Подожди, тоді виходить, був один інсульт, вона пострадала і умерла вона теж від інсульту. Після першого інсульту мама Ольги довго пролежала паралізованою. Але з часом все ж стала на ноги. Та рівно через 15 років у неї стався повторний напад. Ольга тоді жила з батьком у іншій країні, тож так і не побачила матір перед смертю. Дух матері Ольги все одно намагався мені щось пояснити. Я нічого не могла розібрати. Я чула тільки одне слово – дитина. Можливо, те, що відбувається в житті Ольги, якось пов'язано з періодом, коли вона була дитиною. У мене перевернутий стіл, тільки ребенок, маленький ребенок, був голодний. Ви голодали. Ну, не давали, говорили, нету, іди за роботу, іди.
Я ходила, голодала, попрошайничала. Господи, ви були зовсім маленькою і так тяжко працювали, аби заробити собі на хліб. На полях ходила, працювала на полях. Ми дивилися на цю жінку і не могли собі уявити, через які страждання їй довелося пройти. Не бачити рідну матір, жити з батьком-тираном і постійно голодувати. У той момент я побачила Ольгу маленькою дівчинкою. Її ноги були закривавлені, а з ноги стирчав якийсь металевий штир. Чому у вас ноги в крові? Що це таке було? Мачка мені лопатою перебила ногу. Ругалася, була п'яна, я ругалася. Попала мені, розрубила ногу. Розрубила сухожилля, я довго не ходила. Коли вже пішло загноєння, тоді мене забрали в больницю. Мені хотіли ампутувати голень. Боже, ребенок би остався би калекою. Я даже представить себе не могу, что пережила Ольга, когда была маленькая. С животными люди обходятся лучше, чем с маленькой девочкой обходился ее родной отец и мачехи. Від того, що пережила жінка в дитинстві, просто волосся стає дибки. Але чому до екстрасенсів прийшов дух її матері? Що вона хоче сказати? І як пов'язана з тим, що відбувається з Ольгою та її дітьми? Зачекайте. Я бачу, як ви дивитесь в небо і говорите до когось зі світу мертвих. Ви звали маму. Я не знала, що вона мертва. Ну, я завжди просила, щоб вона приїхала. Все время призивали маму. У той момент я подумала, можливо, Ольга та її діти потерпають через те, що в будинок постійно приходить дух матері, який так довго в думках викликала донька. Ви чуєте вину? Ви перед ней в чому-то виноваті. Я только понять не могу, в чем. Когда отец бил маму, я не позвала на помощь, у меня как дыхание перекрыло. Папа ее начал бить прямо на асфальте, вот это я запомнила. Ну, если бы я кричала, люди бы прибежали. Но я помню, я стояла, закрыла глаза и плакала. Постоянно вспоминаю и думаю, я бы, может, могла помочь, просто позвать кого-то, крикнуть. Нельзя себя в этом винить. Ви були всього лиш ребенком. У всьому винен ваш батько, тиран. І ваша мати сказала, що пробачила його. Мать Ольги простила даже своего мужа, который отправил ее на тот свет. Что же тогда говорить о дочери, которая была ни в чем не виновата? Это не мама. Мать не может так преследовать своего ребенка. Мама вас дуже любила. Вона не бажає вам зла, а навпаки. Завжди оберігає вас. І зараз прийшла, тому що хоче вам допомогти. Передайте їй, що я її люблю сильно. Ваша мати – ваш янгол-охоронець. Вона каже, що завжди стоятиме за вашою спиною та оберігатиме вас. З'ясувалося, що мати померла, коли Ольга була вже повнолітньою. І я не могла зрозуміти, про яку тоді дитину казав мені її дух. Що вона мала на увазі? Те, що ви постійно кликали дух вашої матері, не має відношення до того, що відбувається з вашою сім'єю. Ти знаєш, Ольга, у мене випадає теж розмова з мертвим. Ну, він якийсь дуже странний. В той момент я згадала про своє ранкове видіння, в якому Ольга щось нашіптувала над могилою. Ця жінка, вона йде по кладовищу і просто до якоїсь могили, стає на коліна, та що шепоче. Це виглядало так, наче вона промовляє якесь закляття. І в цей момент я побачила, як за вікном стоїть дух. Це був якийсь мертвий чоловік. Ти куди? Оля? Зараз тут стоїть дух якогось чоловіка. Ольга, він каже, що помер через ваш ритуал. Але хто цей мертвий чоловік? Про який смертельний ритуал йдеться? Ольга, у мене до вас відверте питання. Ви що, займалися магією? Але чому тоді я бачу, як ви приходите на кладовище і щось шепочете на могилі? Ночі приходила на кладовище к Юрі. Ми в маї хотіли пожениться. Його 1 апреля застрелили. Тобто це, виходить, ваш гражданський муж? Да. Боже мій. Ми були просто шоковані від почутого. У жінки помер не тільки молодший син, а й цивільний чоловік на ім'я Юрій. Коханого Ольги 18 років тому просто посеред села застрелив місцевий житель.
А що ви робили на його могилі вночі? Я його просила, щоб він ко мені приходив, що мені тяжело без нього. Тобто, виходить, ви постійно викликали його дух? Ночі к нему на кладбище ходила. Сиділа з ним, розмовляла ночі. Говорила, що отак от, як і без тебе. Просто жах. То, можливо, це дух Юрія тривожить Ольгу та її сина через те, що жінка не дає йому спокою. Когда я сделала расклад на мужа Ольги, я была в шоке. Карты говорили, что мужчина умер из-за магического влияния, в результате которого он оказался не в то время и не в том месте. Он пришел с компанией людей, в которой не должен был находиться. Юрій працював водієм у Запоріжжі, а у вільний час підробляв таксистом у селі, де живе Ольга. У той вечір знайомі попросили його відвести їх у сусіднє село. Та до своєї коханої чоловік більше не повернувся. Убійця ненормальний. Він сумасшедший. Він був больний, його забрали в лікарню і так його не посадили. Місцевий мешканець, який жив по сусідству, вирішив, що його прийшли грабувати, та вистрелив із рушниці. Куля влучила Юрію просто в серце. Від тяжкого поранення він загинув на місці. Смерть Юрія не була випадковістю. Вона була якось пов'язана з магією. Чекайте, я бачу ще одного чоловіка у вашому житті, який помер. Його забили до смерті. Дайте Сашин отець. Його вбили. Він поїхав підробляти з другом і так більше не приїхав. Його там в Москві прибили по голові, дали. Деньги пропали, ключі від машини пропали. Убивцю другого чоловіка знайти так і не вдалося. Жінка отримала з Москви лише труну з тілом коханого. Але чому поряд з Ольгою помирають близькі її люди? І до чого тут жінка без обличчя, яку вона бачить у вісні? Вообще выпадают страшные вещи. Смерть первого мужа, смерть второго мужа. Они между собой связаны. Связаны ритуалом, магическим ритуалом, в котором вы участвовали добровольно. Что бы Ольга мне ни говорила, я четко видела, она принимала участие в каком-то магическом ритуале. В каком ритуале вы брали участь? Меня свекровь когда-то водила до бабки перед свадьбой. Чья свекровь? Самый первый муж. Николай. Вы хотите сказать, что ваша свекровь первого мужа водила вас к бабке на ритуал? Перед самой свадьбой, да. У жінки був ще один чоловік на ім'я Микола. Це був перший шлюб Ольги. Та перед самим весіллям свекруха запропонувала їй сходити до місцевої ворожки. Начебто дізнатися, яка доля чекає молодих. Вона сказала, треба сходити перед свадьбою. Я тоді взагалі ще наївна така була. Ну, треба, так треба. Тим більше Коліна мама сказала. Дівчину ведуть на ритуал, а потім у неї помирають чоловік та маленький син. А зараз і сама вона за крок від смерті. Можливо, у тому, що відбувається, якось замішана свекруха? Я відчуваю, що ваша свекруха від самого початку вас просто ненавиділа. Да, це правда. Ну, вона на свадьбу підійшла, нас поздравила і подарила мені жовті рози. І ще число чітне. Какого цвіту цвіти були? Жовті. Жанно, це ключ. Вчора ми працювали з фотографією. У нас з подоконника упав огромний горшок з жовтим цвітком. Найдешь желтые цветы, остановишь смерть. Если делается ритуал какой-то с кладбищем и мертвым, эта мертвая сущность начинает беспокоить и убивать. Мужья будут уходить, дети будут уходить. Человек останется абсолютно одинок. Аби бути впевненими, нам потрібно побачити вашу свекруху. Ви знаєте, де вона живе? Я ее уже 20 лет не вижу. У нее есть сестра родная, и она живет в Степном. Это далеко? Ну, перед Запорожьем. Екстрасенси прямують до сусіднього селища. Вже за 15 хвилин дістаються будинку, де живе Валентина, сестра свекрухи. На щастя, жінка вдома. Валя, це старша сестра моєї свекрухи. Доброго дня. Можна вас на кілька хвилин? Добрий. Мене звуть Жанна.
Это Ольга. Добрый вечер. Ольга говорит, что она помнит, что ее водили перед свадьбой какой-то бабки. Как на сестру выйти? Потому что Ольга говорит, что 20 лет ее не видела. Валентина отказалась говорить адрес сестры. Мы попросили связаться со свекровью хотя бы по телефону. Маша, тут и приехала СТБ, и вот да. Толя говорит, что перед свадьбой ты ее водила к какой-то бабке. Можно поговорить? Аби телефонну розмову було чутно, ми дзвонимо Марії зі свого телефону, де є функція гучного зв'язку. Меня зовут Шулакова Жанна, эксперт программы «Следствие ведут экстрасенсы». Меня просто интересует вопрос невестки Оли, да? Она рассказывает, говорит, что с меня свекровь водила перед свадьбой с сыном какой-то бабки на какой-то обряд. На какой-то хибарный обряд была, она просто яйца била и смотрела. Я же ее руками не повела насильно. Я думала, что он невменяемый. Он и был у меня невменяемый, как обуянный ходил. Это вы думали, что из-за Ольги? Да. А вы думали, что Ольга его подпаивает? Да. Потому что он ходил вообще сам не свой. Это все было похоже на какой-то бред. Для того, чтобы понять, есть ли на мужчине приворот, нужно работать непосредственно с ним самим. Ни одна бабка не могла сказать, привезите мне женщину, которую подозреваете. Свекруха привезла невістку до бабки не просто так. У жінки була якась конкретна мета. Ми повинні були зрозуміти, яка саме. Зачем женщина сказала привезти Ольгу? Зачем туда водили Ольгу? Дивно. Чому жінка мовчить? Чому не відповідає на запитання ясновидиці? Скажіть нам правду. Ви замовили Ользі якийсь ритуал на самотність? На одиночество. Да Боже упаси, ви що? Я клянуся своїми дітьми, своїми внучатами, щоб я їх на одиночество зробила. Ви що? Я решила посмотреть в карты, и расклад чётко говорил, что свекровь была против свадьбы. Марія, я відчуваю, що ви не хотіли, аби Ольга була жінкою вашого сина. Да. Але чому? Вона була беременна. До свадьби з сином вона була беременна? Да. Виходить, ви були незадоволені тим, що Ольга завагітніла від вашого сина до весілля? Да. Понятно. Спасибо большое. Валентино, скажіть нам правду. Ольга не подобалась вашій сестрі? Вона не хотіла, щоб син з нею одружився. Сестра не разрешала жениться. Що вона не хотіла свадьби. Можливо, свекруха попросила зробити обряд на розлучення пари. Я чувствовала, що свекров Ольги не врала. Все, що вона просила у гадалки, це розлучити сина з невесткою, яку просто терпіти не могла. Для цього і позвала Ольгу на ритуал. Но ніхто не спросив, як іменно гадалка це буде робити. Під час деяких ритуалів, аби жінка була самотня, до неї підв'язують дух померлої людини. І він убиває всіх, хто знаходиться біля жінки. Чоловіків, дітей, батьків. Усіх. Я подумала, можливо, це саме такий випадок. І до Ольги прив'язали дух жінки без обличчя. То виходить, чоловіки Ольги і її син померли через ритуал, який зробила ворожка. А тепер від нього страждає сама жінка і її старший син. Чекайте. Я відчуваю, що ваш перший чоловік живий. Хоча він теж постраждав від цього ритуалу. Він сів в тюрму після 10 днів після свадьби. Побив дівчинку. Буквально за тиждень після весілля Микола напав на місцеву мешканку біля її будинку. Коханий Ольги побив дівчину, а після цього залишився чекати приїзду міліції на місці нападу. Пояснити дивну поведінку чоловіка до сих пір ніхто не може. А сам парень говорив, що він не розумів, як це відбувало. Я в райоділі з ним розмовляла, але він сказав, я не пам'ятаю. Тобто був в стані, помішательства? Ну, я бы не поверила, что он мог это сделать. То есть это было совсем ему не свойственно? Не такой, нет. Результат обряда получается. Один муж, второй муж. Везде люди попадали в неадекватные ситуации. Я не могла зрозуміти. Якщо до Ольги під час ритуалу прив'язали дух жінки без обличчя, у неї повинні були померти всі, кого вона любить. Однак перший чоловік Ольги був живий. Тут було щось не так. Ольго, що саме робила ворожка? Было плохо, я не помню, как я домой приехала. Она вокруг меня ходила, разбивала яйца, там крутила со свечкой, ходила, что-то кричала. В тот момент я поняла, к Ольге во время ритуала не привязывали духа. Это был обряд словесного проклятия. Вот почему гадалка кричала. Она прокляла Ольгу, чтобы рядом с ней не было мужчин.
Але що ж тоді за сила атакує Ольгу та її сина? Хто ця жінка без обличчя? І чому вона полює на родину? Я була уверена, что наша подсказка про желтые цветы касалась именно свекрови. Но оказалось, что нет. Мы не понимали, кто эта женщина без лица и где ее искать. Я была уверена, что человек подарил желтые цветы, и именно из этих желтых цветов... Ты куда? Оля? Оля? Оля, вы куда? Оля, куда вы идете? Что происходит? Куда прямує Ольга Калинова? Оля. Вона зараз тут. Кто здесь, Оля? Дух матери Оли. А что? Что она хочет? Вона каже, шукай могилу с жовтими квітами. Я цветы положила жовтим мамі на кладбище. Те, которые подарила свекровь. Виходить, шукати джерело проблем треба на могилі вашої матері. Здесь рядышком, следующее село. Поехали. Не понимаю. Мальчика вижу. Мама где? Здесь же. В смысле здесь же? Они в одной могиле. Сверху на маму положили. Тобто, домовина на домовине? А где ж памятник матери? Я убрала памятник мамин. Я, честно говоря, просто в шоке. У меня буквально прошлой зимой было расследование, в котором обратилась женщина, у нее убивала потусторонняя сила практически всю ее семью. В той истории у женщины в моем расследовании 30 лет назад умер сын. Проблема была в том, что мать не ходила на могилу сына. Крест сгнил, памятника не было. И в ту же могилу подхоронили мужчину, потому что думали, что это пустая земля. И обиженный дух забирал всех на тот свет. Взагалі в тому, що в одній могилі хоронять кількох людей, немає нічого страшного. Проблема в тому, що Ольга не просто поховала дитину в могилі матері. Вона взагалі забрала звідти хрест з ім'ям матері, а натомість поставила хрест із фото свого сина. Так робити не можна. Це просто шок. Невже дух матері тепер мстить за це Ользі? І вона і є та сама жінка без обличчя. Вы хоть обряд какой-то делали? Батюшка приходил, когда батюшка ребенка похоронили? Был, да, он у нас во дворе был на похоронах и сюда с нами приехал. Батюшку предупредили, что он двух отпевает? Нет. Ну, это немыслимо. Стривайте. Ваша мати просила прийти на її могилу. Але чому тут немає її духа? Я вообще ничего не понимаю. А здесь не мать. Кого вы здесь похоронили? Сказали маму. А під час поховання труна була відкрита? Ви бачили, хто там знаходиться? Нет. Тут лежить чужа людина. А де моя мама? Це неймовірно. Але де тіло матері Ольги? І хто, окрім її маленького сина, похований у цій могилі? Здесь вообще чужой человек, Леша. Для меня это полный шок. Здесь лежит женщина без лица. Тело, которое вы посчитали как свою маму и похоронили здесь, было захоронено в могиле рядом с вашей мамой. Причем впечатление у меня такое, что их там много. В одной могиле их много. Что має на увазі ясновидиця? Як тіло матері Ольги могло бути з тілом ще якоїсь жінки у одній могилі? Вона без імені похоронена, ага, не упомянута. Ага. Вона неізвісна. Та як? Моя мать погибла як неізвісна. Вона умерла на остановці, інсульт опять був. Її забрали у лікарню, вона там як неізвісна лежала. А потім умерла, її похоронили на общому кладбищі у Матвіївки. Ну, під номером. Незважаючи на заборони батька, Ольга все ж намагалася знайти матір. Та з'ясувалося, що та разом із рідною сестрою переїхали у інше село. А адреси сусіди не знали. Лише через рік Ольга отримала листа від рідної тітки з повідомленням, що її мама померла. А як її тіло потрапило на це кладовище? Ми їздили, викапували, перевозили її сюди. А як ви впізнали свою матір? Віщі дали на опознання. Шок. Виходить, Ольга навіть не бачила, кого ховала.
Мы были в шоке. Ольга похоронила в могилу совершенно чужую женщину, которая лежала с матерью Ольги в общей могиле. Один гроб над другим гробом, один... Что я говорила, когда я пришла во двор этого дома? Три гроба друг на друге. Три гроба, которые стоят один над другим. Лесенка из гробов. Ми вирішили перевірити слова екстрасенсів, і після розслідування наші журналісти вирушили на Запорізьке кладовище, аби дізнатися, як насправді проходить поховання людей, які зазначені як невідомі. У нас могили не 1.80 м копаються. На один гроб ставиться другий гроб. В третій ярус, якщо становиться третій гроб, то 50 сантиметрів від землі. Тобто замість матері Ольги тут поховали іншу жінку. Жінку без обличчя. З твого видіння? Да. Без лица, тому що вона не упомянута, не упокоєна, вона без імені, вона безліка. Вона нікому не нужна. Вот тебе і мертвая женщина з ребенком на руках. Это ее могила, а его туда положили. Она и кричит, вопит: заберите его отсюда. Дух этой женщины просто в гневе. Первый раз ее потревожили, когда перехоронили тело. За это она забрала младшего сына Ольги. А когда ее могилу потревожили второй раз, она начала охоту на Ольгу и ее старшего сына. Получается, и сына чужой женщине оставила. Что делать? Нам потрібно провести ритуал, аби заспокоїти дух цієї жінки. Вино. Щоб ви відкупились від чоловіка, як на відкуп, для того, щоб попросити прощення. Когда зажгутся свечи, откроется портал. Общение будет свободным. Пускай простит за то, что мы ее потревожили. Выкопали, перевезли сюда. Я буду за ней ухаживать, она мне будет как мама тоже. Я хочу, чтобы она просто смотрела за моим ребенком, помогала ему там, закажу службу. Не буду приходить ей тоже приносить цветы. Я не знала, я думала, это моя мама. Я бы ее никогда бы не потревожила. Уходи, пожалуйста, не тревожь нас больше. Дай нам спокойно с сыночком жить. И позаботься о Лёше, пожалуйста. Прости, пожалуйста. На душе легче стало. А мама как там? Хотя бы раз в год приезжайте. Вы же знаете этот номер. Вы приблизительно знаете место. Заказывать матери за упокой, ставить свечки, поминать как усопшую. Одновременно с этим поминать ребенка и эту женщину как неизвестную. Спасибо вам огромное, очень спасибо. Все будет хорошо. Спасибо большое. Вы точно меня к жизни вернули. За кілька місяців після розслідування екстрасенсів наші журналісти вирішили зв'язатися з Ольгою. Дуже благодарна, що у нас все хорошо, все наладилось, все, як нам сказали, все повністю зробили. Я ще сплю, як младенець. Свободно хожу, легко, свободно. Ну, до этого руки вообще опустились, ничего не хотелось. Сначала сейчас наоборот. Сейчас есть стремление сейчас выучить сына, женить, внуков понянчить.